Чи треба первинні документи у 2022 році? Які є ризики, коли первинних документів немає? Де взяти первинні документи? Чи треба первинні документи при наданні послуг? Всі ці питання та багато інших питань по відношенню до первинних документів розбираю детально у цьому ролику, тому додивляйтесь до кінця, буде дуже корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. 2022 рік розпочався масовою фіскалізацією малого та середнього бізнесу. Кожна роздрібна мережа, а також ті дистанційні продажі, які вважаються розрахунковими операціями, зобов'язані проводитися через касовий апарат. Хоча насправді я вже пройшовся в новому році по магазинах і хочу вам сказати, що більшість касовий апарат все ж таки поки що не ставить. Для цього можуть бути різні причини. Хтось його боїться, хтось ще не розібрався, або багато інших причин, які можуть непокоїти. Звичайно, станом на зараз діє мораторій як на документальні, так і на фактичні перевірки для єдинників, тому підприємці, які є єдинниками, можуть відносно себе почувати в безпеці, тому що по відношенню до них перевірки проведено бути не може, і так само контрольну закупку по відношенню до товару, який вони продають, щоб зафіксувати продаж без касового чеку, провести поки що теж немає можливості, поки діє мораторій. Знову ж таки, ще залишається якась нотка надії, що касовий апарат скасують, хоча я думаю, що все ж таки скасування не буде. Будуть певні лібералізації, про які Гетьманцев розказав у своєму інтерв'ю мені, яке я вже опублікував на YouTube-каналі. Якщо ви його ще не бачили, можете подивитися за посиланням у підкасті. Це досить ексклюзивне інтерв'ю, де є дуже багато інсайдів. Але знову ж таки, касові апарати справді масово реєструють. Їх вже встановила велика кількість підприємців, тому, скоріш за все, це факт неминучий і з касовим апаратом доведеться жити. Для тих, хто все ж таки поки що касовий апарат не поставив, рекомендую не зловживати з терміналом, з еквайрингом, а також з тими операціями, які вважаються розрахунковими, оскільки навіть коли закінчиться мораторій, то за цей період знову ж таки вас зможуть перевірити і побачити, що ви проводили розрахункові операції без касового апарату. Тому, щоб не записати самого себе, краще з операціями по банківському рахунку, які є розрахунковими, утриматися. А зараз давайте проговоримо про те, що здається найбільш проблемним. Тобто кажуть, що не так страшний касовий апарат, як страшні ті первинні документи, які він зобов'язує мати. Наскільки це правда чи неправда, розберемося детально у ролику. Насправді є серія ризиків, які дійсно піднімають первинні документи, а особливо ці ризики досить гострі, коли вони відсутні. Перша думка, яка побутує при відсутності первинних документів, це те, що його взагалі неможливо вписати в касовий апарат. Тобто немає первинного документу, його не можна внести в базу даних, а відповідно не можна перебувати з таким товаром чеки. Насправді, без первинних документів ви без проблем вносите в базу даних свій товар. Просто це як додати в записну книжку товар або синхронізувати вашу базу даних CRM з касовим апаратом і таким чином наповнити базу даних касового апарату товаром. І цей товар з бази даних буде вибиватися у фіскальні чеки. Дуже важливо цей товар, який ви синхронізуєте з касовим апаратом, правильно назвати. І назва повинна відображати всі індивідуальні характеристики товару, який ви продаєте. Просто написати артикул товару недостатньо. Має бути його детальна назва. Наприклад, якщо ви продаєте сік, то має бути наступним чином. Сік, садочок, яблучний, 0,5 літра. Таким чином ми відобразили всі характеристики, що це сік, він має певний бренд, певний об'єм і певний смак. Таким чином можна ідентифікувати один сік від іншого. Або, наприклад, інший приклад з джинсами. Не можна просто написати джинси. Має бути написано темно-сині джинси розміру М. Таким чином ви одні темно-сині джинси ідентифікували від інших темно-синіх джинсів. Знову ж таки, головне питання, якщо нема первинного документу, то де я маю взяти назву цього товару? Насправді, тут максимально просто. Якщо у вас немає первинного документу на цей товар, то назву або придумуєте самі, або читаєте на етикетці чи якійсь упаковці того товару, який ви продаєте, і таким чином вносите цей товар в базу даних касового апарату. Друге питання, насправді, яке ключове може бути, це а який буде штраф, якщо я все ж таки цей товар в базу даних касового апарату без первинних документів внесу. Про це ми зараз насправді дуже ретельно проговоримо, обговоривши кожен штраф персонально. Але перед тим, як ми перейдемо до обговорення проблемних питань,
анонсую вам старт нашого третього потоку курсу РРО «Від А до Я». Третій потік буде останнім, який ми будемо проводити, тому якщо ви ще не встигли навчитися працювати з касовим апаратом, цей курс для вас хороший шанс. Ми вас за руку проведемо від вибору до реєстрації, наповнення бази даних товаром, обговорення всіх проблемних товарних позицій, як вибрати фіскальні чеки, як продавати товар. Про все це ми говоримо на курсі РРО «Від А до Я». Третій потік ми стартуємо 17 січня і до цього моменту будуть відкриті продажі, тому обов'язково встигніть забронювати для себе місце. Ми все ретельно вас навчимо. Забронювати місце на курсі можна в посиланні під цим відео, ну і так само в посиланні можна ознайомитися із описом курсу. Зверніть увагу, що кількість місць обмежена, тому встигніть придбати собі місце. А тепер знову ж таки повертаюсь до первинних документів і почну з того, що первинні документи вам може офіційно видати тільки постачальник. В іншому місці первинні документи ви взяти не можете. Як варіант, ще альтернативою може бути акт закупки, коли ви купили товар у якоїсь фізичної особи, але тоді треба заплатити 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Звичайно, якщо ваш постачальник за кордоном, то тоді первинним документом буде митна декларація про те, що ви цей товар розмитнили. В цьому руслі випливає дуже важливе питання, а де взяти первинні документи, якщо я купляю товари за кордоном, наприклад, в Китаї на Аліекспресі. Справа в тому, що такі товари насправді продавати, як би це банально не звучало, заборонено, оскільки вони купляються для особистого вжитку. Але стоп-стоп, якщо ми відкриємо інтернет, то кожен другий інтернет-магазин продає такий товар. Що в такому випадку? Справді такий товар продають через те, що фактично елементів контролю майже немає для більшості товарних категорій, і про це ми зараз якраз обговоримо детальніше. Найжорсткіша санкція, яка є за відсутність первинних документів у 2022 році, це 100% штраф від суми проданого товару. Такий штраф може бути застосований за двох умов. По-перше, ви мусите продавати цей товар через касовий апарат, тобто має бути розрахункова операція. По-друге, цей штраф можуть накласти тільки на підприємців, які є на загальній системі оподаткування, на єдинників, які платять ПДВ, а також на єдинників, які продають техніку, ювелірку та медичні вироби. Якщо ви не відноситесь до тої категорії товару, або ви відноситесь до тої категорії товару, але у вас немає розрахункових операцій, тобто продаєте по безготівці, то штраф в розмірі 100% від суми реалізації на вас накласти не зможуть. Він на вас не поширюється. Якщо ви звичайний єдинник, який торгує якимись побутовими товарами, одягом, продуктами харчування, канцтоварами чи побутовими речами, то по суті штраф 100% від суми реалізації товарів без первинки на вас теж взагалі не поширюється, навіть якщо ви цей товар продаєте через касовий апарат. Також цей штраф не поширюється на тих, хто надають послуги. Якщо ви надаєте послуги, вам в більшості теж первинні документи не потрібні. Звичайно, що тут є певні винятки. Якщо ви надаєте послуги на основі якихось товарів, які відносяться до медичних засобів, ювелірки або до складних технічних пристроїв, тоді вам можуть знадобитися первинні документи. Наприклад, якщо ви ремонтуєте техніку і там є речі, які ви вставляєте в цю техніку, вони є складними технічними пристроями, і на основі цього ви ремонтуєте ці речі, тоді ви надаєте послугу на основі складної технічної речі, яка потребує обліку і первинних документів. Так само, наприклад, якщо ви надаєте медичні послуги на основі засобів, які мають медичне призначення, ви теж послугу надаєте на основі товару, і в таких послугах від вас можуть потребувати первинні документи на ті якісь ризикові групи товарів, які ви використовуєте при наданні послуг. Якщо у вас побутові послуги, репетиторства, навчання, бухгалтерські послуги, а будь-які подібні послуги в цьому руслі, то вам первинні документи не потрібні, тому що вони, ваші послуги, не мають свого матеріального вияву. Крім того, досить часто говорять про адміністративний штраф, який є досить популярним. 1020 гривень за відсутність первинних документів можуть накласти штраф на будь-кого. Справді, такий штраф дійсно передбачений статтею 121 Податкового кодексу України, але в реальній практиці цей штраф майже ніколи не застосовують. Тобто ця норма є відносно мертвою. Чому так сталося? Тому що, по-перше, проконтролювати це досить складно, і, по-друге, нерентабельно це контролювати, бо штраф незначний. Тому такі штрафи, вони в більшості теж не накладаються, а навіть якщо накладаються, то його простіше сплатити, ніж заморочуватись з первинною документацією. Далі мусимо розглянути дві типові страшилки, якими часто лякають ФОПів. По-перше, вам можуть класифікувати, що ви товар, якщо не маєте первинних документів,
то придбали фізичних осіб. По-друге, якщо нема первинних документів, можуть сказати, що вам цей товар подарували. Що в такому випадку робити? Насправді, ці страшилки, вони є більше страшилками, ніж якоюсь реальною практикою. Коли ми проаналізуємо десятки судових рішень, то в них можна помітити, що дійсно такі судові справи, де підприємці пробували скасувати такий штраф, є. Вони є одиничними випадками, і суди зазвичай скасовували рішення податківців щодо подарованих товарів чи куплених товарів перед фізичною особою, оскільки нема правового юридичного інструменту, щоб такий штраф застосовувати до підприємців, як загальників, так і єдинників. Тобто, як бачимо, ці два інструменти, подарований товар чи куплений фізичних осіб товар, це є більше страшилки податківців, ніж якісь реальні юридичні інструменти, на які можна попасти. Але знову ж таки, деколи індивідуальні ситуації, якісь можуть траплятися, коли вас притягують до відповідальності податківці за відсутність первинних документів. В таких випадках досить часто потрібно судитися, а я вже, до речі, розказував у своєму іншому ролику, чи є зміст судитися з державними органами, зокрема з податковою чи Держпраці. Рекомендую вам переглянути те відео за посиланням в підкасті, воно може вам знадобитися та бути корисним. Також досить часто бухгалтери самі обманюють підприємців по відношенню до того, що треба первинні документи, і це все стається через те, що бухгалтери привикли працювати із загальною системою оподаткування, де без первинних документів працювати складно. І відповідно, вони так само по аналогії думають, що ситуації можуть статися такі самі як з загальниками, так і з єдинниками. Але насправді це більше міф, ніж правда, оскільки в загальників є поняття, якщо це юридична особа, баланс, є поняття витрат, витрати треба включати в свій оборот, щоб заплатити менший податок, і коли первинні документи на ці витрати будуть відсутні, неможливо порахувати баланс, а також неможливо зарахувати витрати в склад свого обороту. І тоді вам справді можуть донарахувати більшу суму податків. Але це актуально для загальносистемників. ФОП – загальносистемник або юридична особа – загальносистемник. Якщо ви єдинник, то у вас немає обліку витрат, тому, по суті, в цілях витрат вам первинні документи облікувати не потрібно. І внаслідок цього треба розуміти, що загальна система оподаткування має свої правила, єдина система оподаткування має свої інші правила, і це обов'язково потрібно розуміти і чітко відмежовувати, і не обманювати в першу чергу самого себе. З точки зору всіх можливих податкових штрафів ми ризики обговорили. Але знову ж таки, на жаль, є не тільки податкові штрафи, але й інші нюанси, які можуть статися через відсутність первинних документів. І ці ризики теж треба враховувати при прийнятті рішення, коли ви працюєте без первинних документів. В першу чергу нюанси можуть статися з контрафактним товаром, зі штрафами від Держспоживслужби. Також може статися проблема, коли внаслідок вашої продажі чи послуги завдалися якісь шкоди життю чи здоров'ю вашому клієнту, і відповідно за це вас може штрафувати Держспоживслужба або, наприклад, виставляти претензію ваш клієнт. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви торгуєте якимось відомим брендом, але не маєте первинних документів на цей бренд, оскільки його завезли в сіру, то в такому випадку цей бренд має право звернутися до вас як до розповсюджувача товару і вимагати компенсацію упущеної вигоди за те, що ви продаєте його товар без дозволу на торгівлю його брендом. В такому випадку бренд самостійно може обрахувати вартість упущеної вигоди і пред'являти вам судову претензію. Насправді такі претензії в межах України є досить нечастими, але деколи трапляються, і штрафи від власників бренду можуть обчислюватися сотнями тисяч гривень. Якби у вас був первинний документ в такій ситуації, і ви б показали, що купили товар в якогось постачальника, то в такому випадку ви б чітко сказали: я купив товар в постачальника, ось первинний документ, про те, що ним не можна торгувати, я не міг знати і не знав, тому що я його купив офіційно по первинному документу. Всі проблеми тоді переходять на вашого постачальника, і відповідальність ваша може бути абстрагована. Також, якщо ви продаєте контрафактні товари або товари, які завдали шкоду життю чи здоров'ю інших людей, ваших клієнтів, то Держспоживслужба може вас оштрафувати до 8,5 тисяч гривень за продаж таких негативних товарів. Знову ж таки, в цьому випадку, коли у вас би були первинні документи, і ви б доказали, ось мій документ, де я купив товар, ось тут я цей товар зберігав належним чином, то в такому випадку ви диференціюєте свою відповідальність з вашим постачальником, оскільки, можливо, постачальник продав поганий товар, або завод-виробник зробив поганий товар, і через це було завдано шкоди вашому клієнту. В такому випадку ви можете зняти з себе відповідальність, а якщо первинки нема, то, на жаль, залишиться вам відповідати самостійно. Крім того, якщо завдано шкоду, наприклад, здоров'ю чи життю якоїсь людини, і вона має документ про те, що купила у вас цей товар,
а ви не маєте документу, підтверджуючого, де ви взяли цей товар, то в такому випадку теж ваш клієнт може звертатися до вас із судовою справою і вимагати компенсації грошей, які він потратив на лікування внаслідок того, що купив у вас цей товар і завдав шкоди своєму здоров'ю. Первинний документ знову ж таки допоможе абстрагувати свою відповідальність. Як наслідок, що ми маємо в підсумку? Досить невигідно продавати товари без первинних документів загальносистемникам, єдинникам, які працюють з ПДВ, а також єдинникам, які продають через касовий апарат техніку, ювелірку і лікарські засоби. Якщо вони продають такі товари через касовий апарат без первинки, штраф 100% від суми реалізованого товару. До речі, в 2021 році цей штраф був 200% і його зменшили до 100% в цьому році. Якщо ви звичайний єдинник, то в більшості вас за відсутність первинних документів оштрафувати не зможуть. Продаєте одяг, продукти, канцтовари, побутові речі, тобто не продаєте ризикову групу товарів, то по суті вам первинні документи в більшій мірі не потрібні, але знову ж таки, розуміючи ризики з інтелектуальною власністю, з Держспоживслужбою, з можливою претензією ваших клієнтів по відношенню до завдані шкоди життю і здоров'ю, вам персонально треба прийняти рішення, наскільки вам доцільно чи недоцільно зберігати первинні документи, щоб в критичній ситуації могти абстрагувати свою відповідальність. Ризики всі я вам розкрив, і кожен рішення повинен прийняти сам, а про свої рішення обов'язково напишіть мені в коментарі, буде цікаво почитати. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися із тим, що робити з первинними документами у 2022 році. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, і побачимось з вами в наступному ролику.